не домовилися. Представники майданівських організацій та військових формувань Дніпропетровська вкотре не знайшли спільної мови у тому, що є першочерговим – захист нашої держави від зовнішнього ворога чи боротьба з корупцією у владі. Думки сторін слухала Христина Венгеляускайте. Прес-конференція громадських активістів стосовно зміни влади розпочалась з приходу до інформаційного агентства бійців батальйону «Дніпро-1» та представників правого сектора. Проте активісти на кількість опонентів не звертали уваги та продовжували озвучувати свої ідеї стосовно термінової люстрації посадовців. З цією метою вони, мовляв, створюють нову організацію, до складу якої вже увійшло 120 об'єднань. Але не можна зараз за цим ховатися. Ми ж не проти вас ідемо. Ми щоб підтримати. Поки ви там воюєте, чи все правильно на цій території робиться? Діалог ніяк не клеївся. Бійці наголошували, спочатку необхідно відбити наступ зовнішнього ворога, а вже потім зайнятися внутрішніми проблемами. Та навіть запропонували активістам висунути по одному представнику з кожної 120 об'єднань, аби створити новий батальйон, який би одразу відправили до зони проведення АТО. У вас 120 організацій. Зараз ми набираємо добровольчий батальйон. Сьогодні виїжджаємо. Ми готові присоединитися. Спочатку відбити агресора, а потім вже будемо садитися за стіл і вирішувати ці питання. Від пропозиції активісти ввічливо відмовились, мовляв, тут від них користі більше. До того ж, запропонували на сесії міськради не робити перевороту, а звернутися до Верховної Ради і вирішити питання зміни влади законним шляхом. По законним методам ми не можемо розгнати депутата міського совету, але ми можемо звернутися до дострочного переизбрання міського совету, це буде законно. Тому ми вважаємо, що третього не треба встраювати те, що ви збираєтесь зробити. Треба нормальними методами сісти всі спільності, не тільки трьом чоловікам, і определитися кандидатурою. У розмові дійшло обговорення навіть кадрових питань. Хто має посісти місця теперішнього міського керівництва, чітко не пояснили. Нічого активісти також не сказали і про механізм зміни влади. Заявили лише про одне. Ті люди, хто мають входити у владу, вони мають бути, ну, по-перше, делеговані від громадськості. Це мають бути люди чесні, які стоять на державницьких позиціях, на патріотичних позиціях. Прес-конференція закінчилась, а от бійці з активістами продовжили сперечатися на вулиці. Питання призначення на посади вирішує не одна людина, і навіть не 10. І навіть після того, як буде призначено, і людина покаже себе на посаді не такою, як вона була потрібна на цю посаду, то знов-таки залишається певний орган громадського контролю, а саме ми з вами у тому числі. Сторони зійшлися в одному, піднімуть ці проблемні питання на прийдешній сесії міськради і в столиці на засіданні Верховної Ради. Христина Венгеляускайте, Антон Логуш, новини 11 каналу.